Повірити у диво та відчути дух казки. У Ляльковому театрі готується відкрити резиденцію Святого Миколая. Сюди зможуть прийти усі бажаючі та віддати лист святковому дідусю. Тож, гайда разом у казку! Тепла різдвяна атмосфера зустрічатиме юних гостей в резиденції Святого Миколая. Допомагати дідусю будуть його помічники – ангели. Зараз чудотворець готується до зустрічі із діточками. З 16 грудня по 9 січня Святий Миколай буде готовий особисто зустрітися із кожним та отримати лист із побажаннями. Директорка театру закликає усіх не баритися та писати листи і дорослим, і малим, адже такий гість приходить раз в рік. Коли ми знали, що до нас завітає Святий Миколай і створить свою першу резиденцію, ми всі були дуже стурбовані, але вирішили зробити дивно, чудово, казково, таємничо. Я думаю, що нам це вдалося. Ми вже сьогодні отримуємо листи і вперше Святому Миколаю передамо 3 листи від наших хмельничан, на які ми дуже очікуємо. Тому не забарюйтесь, а швидше пишіть листи з побажаннями Святому Миколаю. Наші журналісти також вірять у диво, тож перед початком знімального процесу вирішили написати свій лист із побажаннями та передати чудотворцю. Привіт, Святий Миколай! Дякуємо, що завітав у Хмельницький. Принагідно хочемо у тебе попросити, щоб усі заповітні мрії збувалися якнайшвидше. А у кожній домівці нехай панує веселий дух новорічних свят. Також ми хочемо попросити довгоочікуваного миру та злагоди для своєї батьківщини України.